вже всі продукти тут. Привіт, Саша! Не всі. Не всі? Пляшечки не вистачає. Оп! Які в тебе настрій ранковий? Все, ну, наша сьогодні смачнюща страва. Я обожнюю. Я, до речі, можу сказати, зараз глядачі, ті, хто уважно підписані на наш інстаграм, знають, що ми готуємо, бо ми заздалегідь попереджали вас про страву, щоб ви теж могли підготуватися. А для тих, хто не знає, я можу так заінтригувати, сказати, що я насправді італійські ресторани часто досить оцінюю саме по цій страві. Mm. От якщо вона в них не смачна, я ходити до них не буду. А ти готуєш таку страву вдома? Ні, я один раз хотів, але я прочитав про те, що треба 4 години в ідеалі, як в Італії, тушкувати цей фарш. Я подумав, яких 4 години? 4 там була помилка, ну максимум 40 хвилин. Ні, ну усюди по-різному, але в ідеалі я знаю, що в італійці 4 години. Ми сьогодні будемо скільки робити? До речі, я розкажу, чому так довго тушкують фарш і навіщо це роблять. Ми будемо десь близько 40 хвилин. Але за 2 години нашого сніданку вихідний у вас 100% буде неймовірно смачне натхнення на сьогоднішній день. І ви приготуєте обов'язково цю страву. Отже, в нас цього тижня марафон зі страв відомих фільмів, серіалів та мультфільмів. І ми, звісно, підхоплюємо цей челендж у сніданку та твого дня. І сьогодні ми будемо готувати лазанью. Неймовірно і прекрасно. Лазаня – це не лише один із найпопулярніших способів поєднати пасту і м'ясо, це ще й улюблена страва одного, ну, дуже вередливого, але дуже милого героя. Дивіться, який фільм надихнув нас на сьогоднішній рецепт. Цю руду мордочку впізнають на будь-якому континенті. Привабливий, ледачий і такий харизматичний Гарфілд. Кіт, який підкорив серця глядачів по всьому світу. Перше це руде створіння з'явилося у коміксах ще 1978 року. Потім були мультики і 2004-го американці зняли супер успішний фільм. Фанати цього рудого товстуна знають, Гарфілд обожнює дві справи – знущатися з господаря і їсти, а найбільше – лазанью. Одного разу він навіть запропонував всім тваринам королівства приготувати свій улюблений смаколик італійської кухні. Лазанья – не страва, це спосіб життя, це частина буття. Одне з головних досягнень людини, говорив кіт Гарфілд. Одне із найбільших досягнень людства. Бо я це відверта м'я. Смачно, ситно і так дуже по-особливому родинно, я б сказала. Бо за лазанью завжди збирається багато людей. Це велика така об'єднуюча страва, як смачний родинний пиріг. Так, ми вирішили не затягувати процес. І тут поки що все дуже просто. Ми просто нарізаємо чесничок. Чесничинку теж обов'язково. Нарізаємо цибулину, нарізаємо чесничину. Вирішили на цьому не акцентувати увагу, але бачиш, я вже півхвилини про це розповідаю. Да, все насправді чудово. Нам для початку з вами потрібно мати яловичий фарш, шинку – це особливість рецепту саме цієї лазаньї, лазаньї від Гарфілда. А ще, ну, за класикою, морква, цибуля, оливкова олія, трішки червоного сухого вина. Якщо немає, не переживайте. Цей інгредієнт можна відкинути. Якщо ви фанат кіно, то біжіть за вином теж після сніданку. Ну і томати у власному соку, потім сир обов'язково, молоко зі спеціями, лавровий лист, мускатний горіх, щоб ми приготували смачний соус бешамель. Він обов'язковий в лазані. Ну і у нас вже є так ось дрібно нарізана морква нашинкована, і Олександр філігранно, ідеально нарізав, як завжди, цибулю. Питаннячко від мене, бо я зазвичай теж купую досить часто ці помідори, італійські, різні вони бувають у своєму соці. Це томат у власному соці. Так, так. Але чи можна його замінити звичайними томатами, просто перебити в блендері або виделкою порізати? Можна просто дрібно порізати томати. Можна покласти сюди улюблений томатний соус, томатну пасту. Головне, щоб вона не була занадто кисла. І от ми почнемо вже відкривати такі невеличкі секрети. Пам'ятаєш, що тобі казала, навіщо так довго тушити фарш з томатами? Ну, щоб ось ця зайва волога, вона виправилась і зникла ця кислотність. Щоб томати виправили максимальну кількість своєї вологи і залишився їх природній пектин. Угу. Тоді соус буде густим і не буде кислим. Бо якщо ми це не виправимо, то, знаєш, є таке неприємне відчуття. З'їв лазаню, а потім в тебе почія.
ну, після томатних соусів, таке іноді буває. Це означає, що ось ця зайва рідина, вона не випарувалася і соус не став густий. Саме тому так довго на цьому вогні тушкують фарш разом з томатними різними соусами і шматочками томатів. Так. Не ігноруйте це. А шинку ми теж будемо додавати у фарш, її теж треба нарізати? Дрібно нарізає, вона додає такого особливого смаку, ми дійсно її будемо додавати сюди, але це особливість виключно цього рецепту. Не у всій лазані зустрічається шинка, і не у всій лазані зустрічається червоне вино. Це таких два особливих інгредієнти, які є саме в цьому кіношному рецепті. Це... Але ж ми готуємо рецепти Гарфілд, з кіно. Гарфілд. Так, і нам хочеться дотримуватися усіх абсолютно правил. До речі, протягом цього тижня готували дуже багато крутих страв, і за цим було цікаво спостерігати. Були там сосиски в тісті із друзів, були фрикадельки із доктора Хауса. А в тебе є, до речі, якась трава, яка тобі запам'яталась от прямо з кіно? Так, зараз. Ну, ти вже згадала друзів, і якщо в нас у глядачі є фанати, то я можу для вас сказати, що я собі купив окрему книжку рецептів страв з друзів, де є якась страва, і там написана історія цієї страви, в якому сезоні, в якій серії вона з'являється, хто її готує, круто, на яке свято, як це пов'язано, і так по кожному сезону, і там є... Це десерт, який готує Рейчел. І десерт, це який вона... коржики? Ні, це десерт, який вона змішала з пастушим пирогом. Так, це десерт, пастушок пиріг, все в одному. Називається трайфл. Трайфл, але з десертом. Це страву я, звичайно, їсти точно не буду, але готують вони смачненько. Так, я це нарізав, це ми будемо просто вмішувати в фарш. Це ми потім, коли фарш вже тут почне смажитись, ми додамо шинку, бо вона дасть дуже такого приємного, своєрідного аромату. Я сюди поклала моркву, але читаючи рецепти лазаньї, дуже часто зустрічала, що кладуть навіть стебло селери сюди. Кладуть, наприклад, різну зелень. Для чого? Ну, це, по-перше, овочі, це завжди корисно, і ця клітковина, вона завжди смакує дуже круто. Є історія про те, що багато хто вважає, що лазанья – це насправді м'ясний пиріг. Але штука в тому, що він насправді виглядає, як різні коржики, як от звичайний пиріг запікається, але насправді мені здається, що це якийсь супер лінивий італієць, якому було дуже не хотілося нарізати це тісто на пасту, вирішив, що та і так покладу шарами, і буде непогано. Насправді це звичайна паста, домашня паста, звичайні макарони. Просто не нарізані. Давай, ось ліниві. Це ж шматок так, тіста. Це ж шматок відверто, тіста, висушено, який просто отак ніхто вирішив не нарізати, не робити з них ніяких метеликів, ні лазанью, нічого. Просто ліньке було. Розкатав і норм. І мені здається, він геній. Просто геній. Ну, от сама страва, яку ми сьогодні готуємо і використовуємо ці листи, вони називаються лазання аль форно. Так, уявляєш? Да, ось ці листки. В США настільки люблять лазаньї, що 29 липня щорічно відзначають Національний день лазаньї. Так, а в Польщі 10 років тому встановили світовий рекорд. Під час Євро-2012, де грала, до речі, українська збірна, на честь національної збірної Італії з футболу, там приготували лазаньї вагою 5 тонн. І вона, звісно, потрапила в книгу рекордів Гіннеса. Тепер повертаємось до нашої, хоча мені цікаво, скільки ж часу вони їли ці 5 тонн. Ой, фанатів футболу багато, я думаю, що вони достатньо швидесенько це все поглинають. А ми вже прибираємо зайвий пустий посуд на пательню до моркви смаженої, чесничка, яка вже дає такий класний, апетитний аромат. Викладаю фарш, і його треба добряче розминати, щоб він був без грудочок, змішуючи з цибулею і з морквою. На це нам знадобиться десь, напевно, хвилин 5-7. Вже після цього будемо додавати томати і далі продовжувати тушкувати. Потім вже буде тут і перець, і сіль, і шинка. Так, ну і не забувайте, що у нас є інстаграм, і заходьте туди, розповідайте нам про ваші улюблені страви з кіно, можливо, вони у вас є. Чи взагалі, можливо, у вас є так само вдома такий рудий Гарфілд, який теж обожнює лазанью або нам пасти, дуже потрібна макарон. Фото Гарфілда справжнього, дуже наших глядачів зараз. Вашого домашнього Гарфілда. Можливо, у вас реально є кіт, якого звати Гарфілд. Чому б ні? Ну і також у нас є Viber, у нас там дуже просте сьогодні опитування, який сніданок вам до вподоби. Легкий, калорійний, не снідаю.
Я насправді абсолютний фанат калорійного сніданку. От сніданок має бути просто величезний. Вівсяна каша, кава, не знаю, якийсь там протеїновий батончик, тост з авокадо і з крем-сиром. Щоб ти наївся, ти був теплий затишок. Надовго, хоча б на 2 годинки. Надовго, хоча б на 2 години. Пишіть, чим зазвичай снідаєте ви, а ми повертаємося до вас зовсім-зовсім скоро. Усі секрети про готування лазаньї будемо розповідати. Від культових кіногероїв. Клас! І від таких культових героїв наша сьогоднішня лазаньня. Від Гарфілда, якщо ви випадково проспали початок нашої програми, ми готуємо лазаньню, але не просто лазаньню і якимось там італійським рецептом. Ні, ми готуємо за класичним рецептом від Гарфілда, від рудого, пухнастого, лінивого, просто фантастичного кота. Ти знаєш, Гарфілд, мені ж здається, живе абсолютно у кожній людині. Десь ось там іноді спить, іноді встає, але живе. Ось такі томати у власному соку пірнають сюди в нашу лазанью разом з соусом. Вони дуже легко розминаються виделкою, тому не потрібно їх там перебивати блендером. Ось так розминаємо на пательні і продовжує наш фарш тушкуватися. Зовсім скоро сюди буде литися червоне вино. І ти знаєш, мені здається, що ось цей рецепт поєднується з іншим рецептом кіношним, рецептом Джулії Чайлд. Пам'ятаєш, там була така телятина «Біф бугіньйон». Це шматочки телятини, тушковані в червоному вині. Так ось тут теж телятина, але у фарші, і тушкована буде з червоним вином. Класно? Вай, а ти от виделкою зараз по пательні? А я по пательні? Ні, я по помідору. А, ти по помідору. Я відчуваю тонку різницю між пательнею і помідором. Я просто причавлюю помідор. А коли треба мішати, у мене, бачиш, усі лопатки. Молодець, ми це контролюємо, якщо що, щоб ви не думали. Ні-ні-ні, я по пательні нічого не шкребу. Я перед тим, як відправитися на рекламу, якраз говорив про те, що, можливо, у вас живе, не в вас, а у вас живе Гарфілд. Вдома, можливо, його цього рудого теж звати Гарфілд. І нам одразу, хто полетіли? Руди коті. Це руди прекрасно. Коти. Вони одразу до нас, у нас в інстаграмі. Інна Бєльська пише: «Доброго ранку, майже Гарфілд. Спочатку думали назвати так, але потім назвали Пончик». Пончик? Деякий Пончик. Який він сонячний, розкішний. Ну подивись, прям ой, сонце в домі. Клас. І одразу Марина Новак. Наш кіт Барсик, дуже схожий на Гарфілда, дуже грайливий та норовливий. Ти ж диви, які очі. Дуже язицяра. А тут, бачиш, він був маленький. А, так у вас ще й 2 котика. Один сірий, другий рудий. Ну, практично, як пісні про прилетіли гуси, можна сказати. Дякуємо, що надсилаєте нам ваших котів. Ми продовжуємо готувати нашу лазанью. Я можу теж понюхати, що у нас тут відбувається. Так. Ну, дивись, я розтопила масло 50 грамів і сюди додаємо 50 грамів борошна. Нам потрібно спасирувати ось тут в борошні в маслі 50 грамів борошна. І робити це достатньо швидко, щоб борошно у нас не комкавалося, а, знаєш, із такого бежевого стало кремовим. Соус бешамель, якщо ви ще випадково не зрозуміли. Зараз рецепт ви бачите на екрані, як його приготувати. Там дуже мало інгредієнтів, нічого особливого, і він супер простий. Взагалі, я не знаю, це соус точно не варто купувати в магазині, в якихось там склянках, які довго зберігання, він готується вдома. Так, просто декілька разів спробуйте, і у вас взагалі все буде виходити без комочків і зручно. Ось так у нас підсмажується масло і борошно. Мені тут треба лопатка, якої в мене немає друга. Давай. Будь ласка, да. І тоді просто, бо кожну цю грудочку масляного борошна, її потрібно розтирати, щоб соус був однорідний, смачний і ароматний. Ну а борошно починає трішки підсмажуватися, стає такого, знаєте, карамельного кольору і має трішки горіховий аромат. Це буде смачно, класно. Потім ми будемо доливати сюди жирненьке молоко і додавати спеції. Все, що потрібно для соусу бешамель. Так, я зібрав всі лопатки, які були. 2, мені хочете зелену. 3, 4. Ось такий в нас має бути бешамель. Бачите, тебе що, сумніви пішли? Зараз, ми зараз бачимо ідеальну картинку. Це очікування. Очікування. Як в інтернеті. Очікування і реальність. Очікування ми вже побачили, реальність ми побачимо трошки пізніше. Ну, а у нас настав час збирання нашого пазлу, пирогу, лазанью, пасти, як завгодно її називайте. Як вам зручніше, головне, щоб була смачна.
Абсолютно вірно. Що нам треба зробити? Обов'язково на дно нам потрібно трішки покласти соусу бешамель, щоб листки лазані не були сухими, а вони змогли гарно там протушитися, проваритися і стати м'якими. Тому не м'ясний соус, а от всі шеф-кухарі, не пам'ятаю, як там було в Гарфілді, але всі шеф-кухарі рекомендують на низ саме соус бешамель. Так, а вже далі, потім паста. Далі пасту. Пасту далі нас... викладаєш пасту. Я думаю, що так три пластинки мають покласти. У нас ідеально. На пасту ми знову трошки соусу бешамель і м'ясний наш соус. І сир. Так, ми будемо і сиру трошки підсипати. Сиру має бути багато. Також, окрім величезної кількості рудих гарфілдів і не тільки рудих, які ви надсилаєте, ви також, виявляється, готуєте лазанью, і у вас вона виходить нереально красиво. От Максименко О, Олександр Максименко надсилає нам ранок добрий, сніданок, вам вітання з Переяслава, дякую вам теж вітання. Скоро подорож в Італію, відмічав, як і ви, улюбленою лазанью. Смачного вихідного країні. Клас. І дивись, які фотографії. І ось яка вона в розмірі. Розкішна. От лазанія відверто вражає. До неї хочеться викликати своїх друзів, рідних і просто разом смакувати. Клас, дякуємо вам за такі круті фоточки. Так, перший шар є. Далі в нас є далі наш фарш. Далі м'ясний шар. М'ясний фарш. І будемо розрівнювати і продовжувати далі знову накривати це все пастою. Як бачите, тут нічого вже складного. Найголовніше було на початку в приготуванні бешамелю і в приготуванні м'ясного фаршу. Тому ми будемо зараз нашу лазанью збирати, засипати сиром. І відправимось на коротюсіньку паузу, після якої до нас приєднається Аня Кушнирук. Будемо, як завжди, розбирати цікаві, іноді незручні, а іноді зручні психологічні теми. Тому лишайтеся з нами. Наша лазанья продовжує збиратися. Сніданок вихідний. Сама, найцікавіше да? попереду. Сир. Давай. От, заговорилися і все. Ну, бачиш, що б я без тебе робила? Чекай. Ти молодець. О, як це розкішно, давайте називати просто. Це сирний дощ. Саша, як ти робиш ефектно? Чи сирний сніг? Це сніг. Отже, в нас тут останній шар, це просто... І помітно, що ми любимо сир з тобою. Просто паста. Соус бешамель. І багато сиру. От все, що у вас є, все, що вам не шкода, і ви там не планували це, не знаю, на сніданок, все сюди засипаєте. Давайте в лазанню. Ми повторимо для вас швидесенько, як складалася лазання. Соус бешамель, потім пласт тіста, потім обов'язково знову соус бешамель, м'ясний соус. Паста, соус бешамель, м'ясний соус, паста, соус бешамель і багато сиру. Багато сиру. Все. І вона відправляється у нас в духовку, яка розігріта вже надійних чоловічих руках. На 200 градусів. Хвилин 40, правильно? Хвилин 40. Якраз до кінця ефіру ми зможемо вже милуватися, як запікається сир. Доброго ранку! Ви дивитесь «Сніданок вихідний». Валентина Хамайка, лазанії від Гарфілда та я, Олександр Попов. І «Сніданок вихідний» продовжується. І ми вирішили її отак трошки припідняти. Треба тарілочку, так? Для давай. Так. Отак. Отак один шматочок ми вирішили. Вона м'якесенька, все пропечена, видно шари. Ось тут соус бешамель разом з сиром запікся. Все прекрасно. Воно закрило. Соус закрив? Наші шари ось так. О. Все дуже ароматно, все дуже красиво і неймовірна кірочка. Ну а ще обов'язково дивіться. От ми ріжемо і все ріжеться. І ми хочемо показати, що всі шари пропікаються. 40 хвилин більше, ніж достатньо. Так. А куди їсти? А чим ми годувати будемо гостей? От! Я хочу спробувати, бо потім, можливо, в мене не буде такого шансу. Ти бачиш ці голодні очі? Так, ми готуємо кожного ранку в сніданку для того, щоб пригощати наших гостей. Для того, щоб було смачно і затишно, як вдома. Ну а поки Саша пережовує, дивіться, хто до нас прийшов сьогодні.